астронавти зайняти місця. Барнаклз! Квазі! Пейсо! Вивчати, рятувати, захищати. Октонавти! Октонавти і червоні кам'яні краби. Дивовижно. Морські зірки, равлики і червоні кам'яні краби. Але ж кам'яні краби не живуть у цій частині океану, тут для них надто холодно. Цікаво, як вони тут опинились. Привіт, я Шеллінгтон, я Окто... Назад! Це вражає. Я знав, що кам'яні краби швидкі, але не думав, що настільки. Вам нічого боятися. Я лише хочу... Сюди, друзі! Я хочу допомогти. Ти нас не спіймаєш. Пробіжимо між ногами. О, ненавиджу це місце. Тут холодно, їсти нічого, та ще якась волохата істота ганяється за нами. Капітане, прийом, капітане. Шеллінгтоне, як проходить дослідження острова? Капітане, тут є одна загадка. Я знайшов червоних кам'яних крабів, але їм тут не місце. Цей острів занадто холодний для них, і тут замало їжі. Вони тут довго не протягнуть. Потрібна допомога, щоб спіймати їх і відвести туди, де вони зможуть жити. Зрозумів. Деші, вмикай октотривогу. Октонавти у шлюзовий відсік. Октонавти, у нас проблема з червоними кам'яними крабами на острові, де їм не місце. Не знаю, як вони сюди потрапили, але їх треба повернути додому на Галапагоські острови. Галапагоси дуже далеко звідси. Ми можемо просто посадити їх у шлюпи. Ні, у тому й проблема. Їх дуже важко спіймати. Щоразу, як я наближаюсь, вони втікають. Шеллінгтоне, ми вже вирушаємо. Гаразд, командо, зробімо все тихо і акуратно. Ці краби далеко від дому і, мабуть, трохи налякані. Ей, ще одна волохата істота! Не бійтеся, крабики, час піти зі мною. Ей, ага! Тихо і акуратно. Привіт! Я Пейсо, і я весь намок. Забув сказати, Пейсо, вони пирскаються водою, коли відчувають небезпеку. Дайте нам спокій. Я покажу, як чіпати мого братика. Ідіть геть. Капітане, ми весь вечір намагалися спіймати крабів, але нам не вдалося жодного зловити. Так, ці малюки швидші, ніж я думав. Вже сутеніє. Спробуємо ще раз завтра, вже всією командою. Доброго ранку, октонавти. Усі готові спіймати крабів? Так, капітане. Готові. Так, капітане. Ми оточимо їх швидше, ніж ви скажете, грядка солоденької моркви. Пам'ятайте, ці краби дуже пруткі, тож нам треба все робити швидко, зрозуміло? Так. Це може зайняти деякий час, а якщо знадобиться перерва, Тюніп і Веджемали облаштували пункт з закусками з водоростей. Октонавти, до роботи! Парам-парам-парам. Який чудесний день. Я просто гуляю. Не намагаюся зловити жодного краба. Поглянемо.
Здається, це Тюніп. Тюніпе, все гаразд? Самі подивіться. Побий мене, Грім. Це морські ігуани. Октонавти, кумедно вас тут зустріти. Так, тільки уявіть. Іггі, Теде, Снізі, хіба ви не трохи далеко від дому? Не трохи, а дуже далеко. Спершу червоні кам'яні краби, а тепер морські ігуани? Як усі ці тварини з Галапагосів опинилися тут? Розкажи їм, Іггі. Я якраз збирався. Усе почалося з дикого шторму. Вітри були такі сильні, що знесли нас просто в море. На щастя, ми змогли вчепитися за грудку водоростей. Ми використали їх як плід. І перекус. Ми дрейфували кілька днів, а наш плід усе зменшувався. Ну, я був голодний. Поки зрештою нас не викинуло на цей маленький острів. А! Мабуть, кам'яних крабів теж принесло на плотах з водоростей. Це неймовірно. Ні, це жахливо. Тутешні води занадто холодні, тож ми не можемо пірнути по водорості і поїсти. Тому ми і позичали ваші закуски. Не хвилюйтеся, ігуани. Ми відвеземо і вас, і кам'яних крабів додому. Щойно спіймаємо їх. Так ви ніколи не спіймаєте кам'яних крабів. Гадаю, твоя правда. Якби ж ми могли якось їх відволікти, а потім тихенько підкрастися. Капітане, здається, в мене є ідея. Що тепер робити? Просто вдай, що засмагаєш. Тихо! Он вони йдуть. Нарешті приємний краєвид. Три ігуани готові до очищення. Друзі, хто голодний? Кам'яні краби люблять залазити на морських ігуан і з'їдати бруд з їхніх спин. Вигідно обом. Краби наїдаються, а ігуани очищуються. Думаю, це називається симбіоз. Yes. Саме так. Дивися. Лоскотно. Гаразд, командо, краби відволіклися. Знову ці волохаті істоти. Октонавти, тримати, стрій. Рятуйся, хто може. Сюди, друзі. За ними. Зупиніться. О, ні. Вони в безпеці. То, чого ми чекаємо? Ні, Квазі, це надто небезпечно. Не для морських ігуан. Завдяки кігтям у нас особлива хватка, дивіться. Якби ж і ми мали такі кігті. Можна глянути на ваші кігті? Та, будь ласка. А знаєш що, Пейсо? Думаю, я можу зробити такі для нас. Твік, це чудовий винахід. Дякую, Кеп. Я назвала їх кігті для лазіння. Командо, будьте поряд і йдіть за мною. Нам треба загнати крабів на вершину скелі. Ми готові, капітане. Тут вони будуть у безпеці. Виходить, капітане, ще трішки далі. Спокійно. Рухайтеся вперед, октонавти. Гей, що ці волохаті істоти роблять з моїми друзями? Не бійтеся, ми лише хочемо повернути вас додому. Повернути нас додому? Чому ж ви одразу не сказали? Хочеш, підвезу. Я зовсім не проти. Добре. Октонавти, формуємо ланцюг. Так, капітане. Ми йдемо, друзі! Твік, тримай мене за хвіст! Гаразд, Квазі! Майже дістав! Спіймав! Октонавти, витягуємо їх! Молодці, октонавти!
Дякуємо за допомогу, друзі. Ми просто трохи злякалися, бо були далеко від дому. Пусте. Але ми б не впоралися без ігуан. Ой, ну що ви? Може, попливемо додому? Що скажеш? Скажу вперед, друзі! Октонавти на Галапагоси! От і все. Ми на Галапагоських островах. Друзі, ми вдома! І якраз вчасно. Я не відмовлюся перекусити. Я теж. Ходімо! Ой, лоскотно. Обережно, хвіст! Смекота!